А ви чули про кінезіологію? Це такий вид терапії для оздоровлення нервової системи. Завдяки стимуляції певних точок на тілі можна позбавитись стресу, панічних атак, безпричинного болю м'язів. Я працюю зі школярами, які нервують, в яких стрес просто при одній думці про школу. Це дуже часті також випадки. Я розумію, що це терапія, це довго пояснювати, але хоча б якісь декілька слів, як це працює, як можна допомогти. Можливо, хтось подивиться, сам собі спробує допомогти. В нашому організмі є всі ресурси для того, щоб ми були здорові. Але внаслідок пережитих стресів ці ресурси блокуються. І тоді тіло і хотіло б само відновитися, але ці ресурси заблоковані, і тому проблеми переростають в більш серйозні. Олексій за освітою – дефектолог. Дізнався про успіхи своїх колег, які займаються кінезіологією, і також вирішив опанувати цей вид терапії. Коли я прийшов на перший семінар з кінезіології, для мене це було все досить дивно, дико. Я як звичайний українець, я досить підозріло відношуся до будь-яких таких речей, коли там говорять про там, якісь точки, чакри. Хіромантія. Якась, да, для мене це все асоціювалося з хіромантією і там, знаєте, з циганами. Ось, як для людини, яка, в принципі, ну, я не завжди намагаюся використовувати науково доведені якісь методи, да? І для мені зараз сказати, що ти там будеш нажимати на якісь точки і так далі. Це для мене було дико, незрозуміло і неприйнятливо. І я не зрозумів, за що я заплатив гроші. З часом я почав цікавитися. Дуже багато наукових статей є англійською мовою. В англомовному інтернеті дійсно багато інформації про кінезіологію, про її вплив, про наукову доказову базу і так далі. Серед інструментів, якими користується фахівець з кінезіології, різні ефірні масла, нозолі, які допомагають у людини виявити проблеми. Гомеопатичний адреналін. Да? Прикладаючи до тіла, ми можемо визначити, чи дійсно в організмі є збільшений рівень адреналіну. Не а як воно працює? Ви ці кульки достаєте і ще далі? Я їх не достаю, їх просто прикладаю до тіла. І далі за допомогою м'язового тестування ми можемо побачити, чи є дійсно рівень адреналіну збільшений чи ні. М'язове тестування виглядає ось так. Терапевт задає питання, тіло відповідає силою реакції. Мене звати Ольга. Мене звати Ольга. Ви бачите, рука тримається, да? М'яз тримається. Тепер говоримо, мене звати, наприклад, не знаю, Наталя. Мене звати Наталя. Я натискаю так само, да? Але рука вже не тримає. Чому? Тому що ви не Наталя, це неправда. Ну, це все це схоже на якийсь спіритичний сеанс. Ми запитуємо тіло, воно так. Я ж кажу, воно схоже на спіритичний сеанс. Але насправді, щоб ви розуміли, під цим стоїть наукова база, і це по факту неврологічний акт. Тобто реакція м'язу на певний стрес або на певну інформацію. Да? Кінезіологія – це направлення в медицині, яке межує з мануальною терапією, акупунктурою, гомеопатією, традиційною і нетрадиційною медициною. Раніше цьому навчали за кордоном, сьогодні є курси і в Україні. Все більше з'являється спеціалістів у різного роду оздоровчих центрах. Олексій приїздить до Коростеня з Житомира. В його практиці один з найбільш успішних випадків – 5-річна дівчинка з тяжкою формою ДЦП. Досить довгий час навіть банальних простих звуків якихось вона не могла видати. Коли я почав застосовувати техніки з кінезіології, за 5 занять в неї з'явилися перші слова фактично. Це для мене... Що ви робили? От найцікавіше, що зі сторони воно виглядає як шаманство, дійсно. Я просто якісь точки тримаю, да, там, потім інші точки тримаю. Да? Але що фактично я робив? Да? Я за допомогою впливу на акупунктурні точки, цей стрес, який отримала нервова система, цей стрес ми розсіювали, да, знімали цей стрес. І коли стрес зник, да, коли стресу не стало, організм почав сам розвиватися, сам, ну, все на місці почало ставати само. І в результаті ми мали перші слова, перший раз мама дитини почула від неї мама. До кінезіологів можна звертатись з будь-якою проблемою. Окрім натискання на окремі точки, вони можуть також назначати дієту або сформувати потрібний режим дня. В Коростені ваші клієнти скільки? Багато у вас їх? Як ви їх знаходите? Враховуючи, що ви приїжджаєте з Житомира, я ніде не бачила якогось оголошення, реклами. Наша робота така, що зазвичай клієнти приходять через сарафанне радіо. Це на даний момент це
єдиний спосіб, яким дійсно більшість клієнтів мене знаходить. Так, частина через соціальні мережі, але небагато. Основне – це рекомендації. Яку пораду дав би кінезіолог глядачам? Основна порада – це все ж таки відпочивати. Ми не вміємо, ми думаємо, що це не головне, що ми відпочинемо в могилі. Але насправді життя одне. Я мрію, що колись буде такий час, що наша професія спеціалістів, допомагаючих професій, да, вона зникне. Тому що дійсно люди будуть думати про себе, піклуватися про себе, піклуватися про своє здоров'я. Це та порада, яку я хочу дати нашим глядачам. Думайте про себе, звертайте увагу на себе, піклуйтеся про своє здоров'я.